Отже, тепер про свободу слова. Нам часто дорікають, що ви занадто іноді жорстко критикуєте, але ж ми конструктив якийсь пропонуємо завжди, як от сьогодні прекрасний конструктив і позитив від нашого гостя. А тепер Юрій Бондар, член спілки журналістів України. Ну, журналіст з величезним стажем, медіаексперт, який, ну, охоче, я думаю, все ж таки поділиться своїми думками про те, чи є в нас свобода слова. По-моєму, все можна. Але існує і, мабуть, що те ми називаємо джинсою, чорним піаром, який зараз під час виборів, ох, як ще буде діставати всіх. Ну, всеосяжна, всеохопна, так би мовити. Свобода слова, можливо, хіба в божевільні та почасти в первісних суспільствах, хоча й там вже існували певні обмеження. Були табуйовані теми, на які члени спільноти не оголошували. Так, не мали змоги. Обмеження існували в людності, існували і існують завжди. Є моральні, є релігійні, є будь-які інші обмеження. Є інформація, яка може бути приватною, конфіденційною, може бути державною. Тобто ці обмеження, вони існували і існують. І без них не можна. Тобто всеосяжної свободи слова, в принципі, би не могло бути. Однак існують певні періоди в суспільному житті, коли якісь рамки обмежень зникають. Скажімо, пропаганда у своїх таких граничних проявах, вона надзвичайно цинічна. Цинічна річ, як механізм застосування, просування якихось ідей, вона буває безупинною. Це ми конкретно відчуваємо. І вона, власне, є отим божевіллям, про який я казав. Вона є цинічною за природою у просуванні чогось. От найвиразніше таке божевілля і безрамковість проявляється саме в період от якихось суспільних перетурбацій, суспільних змін і під час війни. Тобто це відбувається в період, скажімо, виборів і в період війни, коли, не за моїм висловом, першою жертвою війни і так само виборів стає правда. Стає правда. На жаль, це так. Ну от, конкретно ми сьогодні бачимо, як піаряться і піарять журналісти деякі, на жаль, наші колеги. Негативні персонажі, які йдуть поки що в місцеву владу. Як цей піар вже впливає навіть на локальні якісь вибори? От я до чого веду, я дізнався, що ректора нашого національного університету вибори теж потрапили в таку грязюку, таку чорну піару. Ну, тут насамперед потрібно сказати, що саме такі періоди, вибори, війна, вони максимально оголюють і загострюють проблему відповідальності журналіста і проблему відповідності критеріїв журналістських і тих умов, які виникають. Це направду так, бо є протиріччя між тим, що робить журналіст як професіонал і що він би мав робити як людина. На жаль, це так. Якщо ми торкнемося порушеної теми і в попередній студії, і те, що ви мене зараз запитаєте, то, скажімо, якщо казати, чи може журналіст розповідати, як гарно облаштував свою схованку снайпер, звичайно, він цього робить. І де це точка знаходиться? Так, звичайно, він цього, бо так. Він може нашкодити, скажімо, воїну, або так само своєю інформацією він може нашкодити виборцю, дезорієнтувавши його, дезінформувавши його. Те саме є протиріччя між тим, чи надавати слово, скажімо, терористу, в якого терористичний акт і є, і передбачає публічність, чи надавати висвітлювати його акт, скажімо, чи надавати слово кандидату в депутати, який теж прагне цієї публічності. Де тут межа відповідальності між професійними якимись речами і не нашкодити суспільству, чи не піти за кандидатом, чи не піти за
Досвід, совість треба мати. Звичайно. Тут повинні бути якісь інші вищі критерії у цих умовах. Щодо чорного піару, так званого, і виборів, то тут можна сказати, що українська ситуація далеко не нова, і тут можна навіть зазирнути трохи до історії. Скажімо, коли розкопали Помпеї, які були закидані попелом на початку ще першого століття нової ери, то на стінах будівель віднайшли усілякі агітки, афіші, які стосувалися саме виборів. Було. І там, скажімо, були заклики, напевно, що зорганізовані, скажімо, веселих дівиць голосувати за Юлія Плінія, скажімо, бо він так достойний, як чоловік, або ж голосувати за іншого кандидата, який кандидував в едили, була там така посада, від групи пияків, які, певно, з ним проводили час. Тобто ця історія, вона має таку тяглість, ми не будемо зазирати в Помпеї, скажімо, але навіть в українській суді. Таке щось подібне є. В українській дівиць легкої поведінки є у нас, так би мовити, піар, від пиятики. А ось навіть в українській історії потрібно сказати, що в нас, на жаль, у практиці наших мас-медіа, у практиці політичного життя України сучасного, от такі технології навіть вже не є моветоном, тобто поганим чимось, а є просто побутовою, вже фактично поведінкою так, і політиків, і, на жаль, і мас-медіа. Це, можливо, ми тут йдемо навіть попереду багатьох інших, чи попереду планети всієї. Скажімо, почалося це в нас надзвичайно активно ще років 10 тому, коли були президентські вибори, і, скажімо, коли фальш-продукція друкована не те, що там сотнями тисяч, мільйонами примірників, а тоннами вимірювалися, скажімо, були поширені через усі поштові відділення, державні поштові відділення, листівки керівника української громади Росії Христенка, де він нібито закликав голосувати за провладного кандидата, хоча він такого не робив. Те саме кандидат від опозиції в таких листівках закликав своїх прихильників, щоб вони бойкотували вибори, не приходили на дільниці. Все це поширювалося, все це готувалося дуже часто журналістами. Ну, звичайно, дуже часто журналістами. Хто ж може написати красиво. Були цілі серії видань брошур, які так само можна розглядати як засоби масової комунікації, інформації, бо це були надзвичайно тиражні видання, які розкладалися там в вагонах метро, в поїздах і так далі. Знову ж таки, навіть до цього були долучені цілі журналістські спільноти, які писали ці тексти на гарячі політичні теми. А чого там далеко ходити? Ось недавні парламентські вибори. Те саме нам продемонстрували те, що виходили в різних вже регіонах, не лише в Києві, в різних регіонах України, скажімо, фальш-газети, де поруч із правдивою інформацією вміщувалася інформація, яка дискредитувала цю силу. Такі були видання, скажімо, спрямовані проти удару, проти батьківщини і таке інше. Виходили фальш-видання просто як друковане видання сільських вістей, «Дзеркала неділі». Так само все це стосувалося. Тобто використання мас-медіа і журналістів, які готують ці видання, стало, на жаль, політичною практикою і медійною практикою, і навіть дещо модним. Ніхто за цю моду, знову ж таки, на жаль, ніколи в історії української преси не відповів, не поніс покарання. І оця мода, на жаль, вона передається і просто в суспільство як таке. Бо такі технології чорнопіарні стали використовуватися не лише на виборах, скажімо, президента, чи до Верховної Ради, чи до місцевих органів влади, де ставки, скажімо, мабуть, що високі, а навіть на іншому рівні. От, скажімо, ви згадали за освітянську тематику. Звісно, ось невдовзі мають бути вибори ректора найкращого українського вишу
університету Шевченка, і там є кілька кандидатів, які претендують на цю посаду, і між ними, звичайно, точиться боротьба, але вона, боротьба, на жаль, не на рівні програм. Програм, як удосконалити навчальний процес, як забезпечити діяльність вишу та інше. На жаль, вона так само перейшла в площину таких чорнопіарних медійних технологій. Стали поширюватися, скажімо, друкована продукція. Знову ж таки, це мас-медійна продукція стала, стали поширювати там календарики, де одного із кандидатів не те, що звинувачували, а певно інформували потенційних виборців, що він був колись секретарем райкому партії і намагається бути довічним ректором. Хоча, хоча відомо, що ніколи він не був секретарем районного комітету комуністичної партії. Тобто це є дефамація, відверта дефамація, але вона поширена засобами, знову ж таки, масової інформації. Бо, знову ж таки, ми не повинні тут, так би мовити, все групувати лише засоби масової інформації, як то газета, журнал чи радіо і телебачення. В умовах виборів, в умовах війни такими засобами масової інформації стають дуже часто і інші види друкованої продукції. Бо і дуже часто вони ж не є, скажімо, як там газета чи журнал. Це дуже часто є бюлетень, який не потрібно там, можливо, реєструвати. На попередніх виборах, скажімо, поширювалися масовими накладами, роздавалася газета за всіма параметрами технологічного виготовлення і технічними параметрами газета. Однак для того, щоб не було якихось, певно, зауважень і претензій до цього видання, чи інформації, яка вона міщує, то була приписка, що це є електронне видання. Ага. А до електронних видань, відповідно, які можуть бути питання, оскільки вони не є регульовані в законодавчому полі, як такі. Хоча ми на руках вже ж мали такі газети. Ну, щодо електронних, цей фейк про терориста, який воював на боці чеченських бойовиків, пана Яценюка, ну, він дуже популярний зараз. І от виправдовує, не виправдовує, а іноді хтось і повірить там, в Росії. Ви знаєте, знову ж таки, тут потрібно казати про те, що це є певно ознакою, є певно одним із проявів інформаційної війни. Правда, ми, на жаль, Україна не є учасником інформаційної війни, бо інформаційна війна – це боротьба за ресурси, за контроль над інформаційним полем, за можливості це поле трансформувати, на нього впливати, так інше. Україна, на жаль, якщо розглядати ситуацію в цілому, цю війну давно програла. Ми втратили свої інформаційні ресурси. Українські програми витіснені, я маю на увазі друковані, української книги майже так, немає тут, на ринку сучасному. Тут у нас катастрофа в Україні. З телерадіоефіру витіснені продукти українського мовлення. І це можна нанизувати. Ми втратили свій інформаційний простір, свої ресурси. Тепер ми в стані когнітивної, розумової, поведінкової війни, де присутні технології маніпулятивні. Маючи контроль... Простіше для наших глядачів, ти сам дурак. Дурень ти чи що? Так, ми не можемо дійсно змагатися зараз. Причому ці технології давно апробовані, вони достатньо ефективні. Вони є різні. Є там прайминг технологій, які означають керування процесами через створення якоїсь ситуації. Є інші технології, от, які всі вони так чи інакше стосуються того, що формує нашу підсвідомість і стосується культурної так званої пам'яті. От якщо стосується те, що війни було, от навіть відомі ганебні приклади, скажімо, історія із парадом військовополонених у Донецьку, Донецьку, які були скальковані, власне, із параду 45-го року, коли з параду на Красній площі у Москві, так, коли були повторені все геть до
багнетів на гвинтівках, гей до каре, до колополонених. Все це мало відіслати тих, хто бачив цю картинку, до образу того часу, щоб відбулося на підсвідомому рівні співставлення. Це ведуть фашистів. Це ведуть ворогів. Так, так, так. Цього це не було випадково, це було запрограмовано, це було використано. На жаль, отакі технології на підсвідомості, вони не зупинні, бо вони стосуються архе нашої пам'яті. І вони використовуються. І те саме, що інформація про нібито участь Арсенія Яценюка у подіях, Чечні 90-х років, так. У нас з неї покипкували, посміялися. Можливо, це в приватному колі стало і приводом якихось жартів тощо. А в них, на їхньому ґрунті, при ставленні відповідних установках до чеченських подій, до участі громадян інших країн на тій стороні, відповідно, це впало на той ґрунт. І немає значення, чи вони розуміють. Можливо, вони і розуміють, що не міг бути там Яценюк учасником тих подій. Але на підсвідомості виробляється певний стереотип у ставленні, знову ж таки, і до нього, і до влади, і до України як держави. Що нам робити, як вийти на рівень, все ж таки, хоча б достойно, ну, протистояти дійсно важко такій наглючій, чорній піар-кампанії, яка ведеться проти нашої країни там. І вона падає, до речі, у них є ресурси, які і за кордоном, і на Заході, і навіть на Сполучені Штати Америки. Насамперед, дуже просто. Нам потрібно перестати бути романтиками. Нам потрібно навчитися вживати, давати адекватну відповідь на ті виклики, які виникають в інформаційному полі. В тім числі. Тут, як на мене, можливі, ну, згрупуємо їх там чотири там, напрями чи чотири кроки. Насамперед, це, я би сказав, організаційно-правові. Організаційно-правові і складовою частиною їх є заборонно-регуляторні. Немає нічого в цьому поганого. Ми всі за те, що свобода слова має бути присутня, вона є апріорі обов'язковою в громадянському суспільстві. Вона є складником, вона є творить громадянське суспільство. Але є певні періоди, коли свобода слова може бути обмежена. І коли йдеться про те, чи забороняти російські серіали, де пропагується російська зброя, чи забороняти російські книжки, де навпаки українці виставляються як прибічники фашизму і таке інше, то так. Це є обмеження. Звичайно, і це вірно. То так. Звісно, ці речі потрібно робити, і нічого в цьому поганого нема. Причому це досвід не лише нами винайдений. Зійшлюся на один коротенький приклад у цьому зв'язку. В схожій ситуації, ну, в іншій гуманітарній ситуації, в гуманітарно-політичній ситуації, але схожій, перебувала Канада і Сполучені Штати Америки, коли американські видавці фактично заполонили канадійський ринок і диктували там моду, забираючи звідтіля грошей, чи в тому числі. Канада – демократична країна, ринкова країна, вона вжила комплекс заходів. Один із таких заходів – це було заборона американцям засновувати в Канаді підприємство з виготовлення книжкової продукції. За 10 років ситуація кардинально змінилася. Канада нині сама контролює свій ринок і є однією з провідною у книжковому світі державою. Здавалося би, чи є тут підстава стверджувати, що вона порушила якісь засадничі речі. Все за законами цієї держави. Так. Знову ж таки, от я за... Особисто я за створення громадського суспільного мовлення. Так. Я так само вважаю, що певно альтернативи от такій організації мовлення в Україні не мало би бути, коли суспільство контролює інформацію. Але як на мій погляд, ті особливі умови, особливі періоди кажуть про те, що, можливо, ці речі не є на часі. Бо дезорганізують, власне, інформаційний простір,
коли дезорганізовується інформаційне поле, воно стає менш контрольоване, реформи в інформаційному середовищі наразі не є на часі, хоча ми визнаємо їх доцільність і таке. Другий напрямок, я би сказав, назвав би його так організаційно-технічним, хоча тут все ніби зрозуміло. Держава має більше уваги приділити тому, щоб осучаснити, модернізувати засоби масової інформації. Телевізійні, радійні, будь-які інші. Це сучасні технології, це розвиток, це запозичення, це як завгодно їх ще можна там назвати. Те ж саме можна сказати і про, можливо, воно не зовсім так є інституально, якби можна так сказати, але це є проблема саморегуляції журналістського середовища. Журналісти самі повинні визначати правильно-неправильно те, що вони роблять в своєму середовищі, засуджувати те, що є, не є доцільним, не є правильним в умовах агресії, скажімо, сусідньої держави, і визначати ті рамки, які потрібно тут вживати. Мені так здається. Бо, зрештою, має спрацювати інстинкт самозбереження журналіста як такого. Бо, знову-таки, поширення неправдивої інформації, поширення антиукраїнської інформації за собою буде тягнути фактично існування його як професіонала, існування його... Я хочу сказати, шановні телеглядачі, що дійсно, от коли не вистачає тим, про кого ми говоримо, от, тобто апологетам чорного піару, освіченості, знання історії і не вистачає ще професійної совісті. Про це і говорив Юрій Бондар зараз в цьому включенні в Майдан ТБ. Я думаю, що, пане Юрію, цей майданчик з якоюсь періодичністю потребує таких коментарів і такого аналізу. Так що вибирайте час, зручний на тижні для вас. І наші колеги, і не лише наші колеги, а наші телеглядачі задоволені послухають і зрозуміють багато речей, про які, на які серйозно звертали уваги. Ну і вам всім дякуємо за увагу, розуміння, шановні телеглядачі. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.